По-перше, пріоритет номер один для всіх без винятку депутатів Тернопільської обласної ради – це протидія вірусі епідемії, яка має місце сьогодні в Тернопільській області в Україні. Саме на ці потреби з державного бюджету було спрямовано сьогодні на сесії Тернопільської обласної ради 13 мільйонів гривень на заробітні плати лікарям, а також майже 1 мільйон гривень за березень місяць на доплати тим лікарям, котрі безпосередньо беруть участь в протидії коронавірусу. Саме в Тернопільській області. Це за березень, наголошую. І це принципове питання депутатів Тернопільської обласної ради від фракції «Європейської солідарності». Друга позиція – це ми сьогодні ставили також питання про створення, необхідність створення антикризового штабу, щоб здійснити спільні заходи, спрямовані на вихід з економічної кризи, котра сьогодні сформувалася внаслідок бездіяльності влади, а також бездіяльності обласної державної адміністрації впродовж останнього року, котра завела Тернопільську область практично в кризовий стан. І нам сьогодні треба відпрацювати комплекс заходів, які дадуть можливість в майбутньому створити додаткові робочі місця. З боку нашої фракції ми впевнено заявляємо, що ми, як і на політичному рівні, підтримуємо, беручи участь в голосуваннях за конструктивні речі, спрямовані на розвиток Тернопільської області, так само і в гуманітарних проєктах ми беремо участь, роздаючи пакунки соціально незахищеним категоріям і допомагаючи, в тому числі, владі, для лікарям, котрі потребують індивідуального захисту.